У кримсько-татарській школі починається урок української мови. Дівчата, літературний паспорт Марусі Чурай. Так, Сабріє. Який рід? Пісня. Лірика. Як і Сабріє, більшість школярок тут із родин вимушених переселенців із Криму. Крім звичних предметів, у цій школі на Київщині вивчають основи традицій кримських татар, арабську та Коран. Сьогодні є інформатика, Коран, українська мова, українська література і фізра. Коран, арабський в нас є. Слова, там тексти переводимо. В окремому класі хлопці розмежування навчального процесу за статтю традиція ісламу. Ля ілляха ілляху фаттахидху вакіля. Шакір Шамілєв – один із тих кримських татар, які зводили культурний центр усією громадою. Він проводить екскурсію будівлею, де вже рік навчаються представники 300 родин кримців. 300 сімей, які переїхали сюди з різних куточків Криму за певних обставинах. Ми зробили собі таке місце, зібрались, викупили цей участок самі. Самі викупили участок, самі построїли, самі копали. Це єднання громад. Живемо тут, ми маємо консолідуватися, ми маємо інтегрируватися в суспільство тут. Шакір пояснює, завдяки об'єднанню родин переселенців вдалося створити місце, де їхні діти можуть вчитися, а дорослі – відвідувати тематичні лекції та мечеть. Це молитва утрення. Це час, коли вже виходить сонце. Педагоги тут теж здебільшого вимушені переселенці. Вони відмовляються говорити на камеру, остерігаючись можливих проблем на КПВВ з боку російських окупантів. На уроках не оминають і тему окупації півострова. Є усвідомлення і, звичайно, вони постійно, коли за це заходить розмова, вони вірять свято, що вони повернуться в Крим, і вони мені про це говорять. Про повернення до Криму мріє Яшар Фазілов, хоча, зізнається, через 7 років після окупації вже почувається львів'янином. Коли це відбувалося в Криму, момент окупації, ми з дружиною бачили все, що коїться там, тому ми вирішили поїхати, запропонували батькам теж поїхати з нами. Але тато сказав, що ні, він його вже раз вивозили з Криму потягом на час депортації в 44-му. Підкорити Львів переселенцеві з Криму та його дружині було непросто. На батьківщині родина мала свій бізнес – французький мовний табір. Однак відновити справу вдалося не відразу. Коли ми сюди приїхали, десь рік працювали на ринку вуличної їжі, готували плов, янтики. А потім вже подумали, що треба якось продовжити, тим більше, що тут рядом Карпати. І знову зайнялися організацією табору уже тут. Янтики, чебуреки, а з ними розмови про Крим і повернення додому. Чебуреки, янтики, плов, манти, сарма. Неможливо, щоб кримська татарка не могла готувати. Про те, як стала власницею закладу кримсько-татарської кухні і втратила його, розповідає наша інша героїня. Лерене Козакевич приїхала на материкову Україну 2016-го. Низка подій було передумовою того, щоб ми переїхали. Почалося вже утиснення кримських татар, переслідування. Кримська татарка з бездоганною українською. Журналістка, маркетологиня. Після початку переслідувань кримських татар Лерене з чоловіком вирішує залишити півострів. Прихисток в Ірпені дає знайома волонтерка. Це була просто квартира, голі стіни, після там навіть не поштукатурені. Да? А це був січень місяць, було холодно. Руслан сказав, ну чим можна ще займатися? Давно мріяли про свою кав'ярню. Кажемо, давай потрошки будемо тим займатися. Лерене відкриває свій кримський дворик, однак карантинних обмежень бізнес не витримав. Ресторан довелося зачинити. Та вона переконана, завдяки своїй цілеспрямованості й допомозі небайдужих. Її кримський дворик невдовзі запрацює в новому форматі. Доки наші герої, переселенці з Криму, завдяки своїй згуртованості, долають виклики на новому місці. На їхній батьківщині кримські татари за опір Росії піддаються утискам та арештам. І Шакір, і Яшар, і Лерене вважають, кримських татар на півострові намагаються залякати. Однак із листів, які пишуть в'язні Кремля з-за ґрат, видно, окупанту зламати кримців не вдасться. Після звільнення і ще в'язниця боровся за це чи своє голодування, поки хоч один
один українець буде знаходитися в полоні в Росії, буду про це говорити. Сьогодні в Криму большое количество людей подвергается притеснениям. Кримські татари і міжнародне сообщество не вірять в ці ложні обвинення. Правда сильнее всего. І рано или поздно она победит. У нас в народі говорять «Берлікте хувет». Сила в единстве. Убеждением, которые я и другие не скрывали, выступая против действий России в Крыму, выступая в защиту территориальной целостности Украины, в защиту прав человека и против репрессий. Ведь вся наша вина состоит в том, что мы имеем смелость иметь убеждение и делиться ими открыто и публично. Ганна Рибалка, Марта Шикула, Орест Пона, Василь Кобець, 5 канал.